Студії новин Андрій Панків. Вітаю вас. У новобудові на вулиці Шевченка 54 продовжують зводити восьмий поверх. У квітні міський голова Руслан Марцінків говорив, що будинок тут повинен бути п'ятиповерховий. Докладніше Наталія Олексійовна. Ілона Морзова живе в кількох метрах від будівництва. Каже, в попередніх домовленостях із забудовником мова йшла про 5 поверхів. Останнім часом говорить, що зв'язку з керівником будівельної фірми немає. Останній коментар, що був від нього, що ця людина вже не працює, що фірма є банкрутом. Ілона Морзова скаржиться, що вантажівки привозять будівельні матеріали о 5:30, 6 ранку. Жінка розповідає, що знову направила запит до Держархбудконтролю. В ДАБІ ми зараз написали, зверталися з консультацією до юристів, ну і вони рекомендують такий же самий алгоритм. Звичайно, що я не бачу в них віри, підтримки, і ця така тема, що всіма домовлено, все куплено, всі ніби суди, все наше. Будівництво триває поряд із юридичним корпусом Прикарпатського національного університету. Попри це, першокурсник вишу Марк Денканич розповідає, що роботи не заважають навчанню. Загалом я на лекціях, на семінарах не чую будівництва звуків, нічого не мішає в принципі. Не знаю, може там людям, які вчаться ближче до цього боку, тому що я там десь з іншого боку, я взагалі не чую. Андрій Єфименко живе на вулиці Мазепи. Розповідає, що часто гуляє з онучкою по вулиці Шевченка. У вільний час чоловік малює історичний Франківськ. Каже, додаткові квартири збільшать навантаження на систему комунікацій. Окрім того, новобудова порушує вигляд вулиці. Тут є своєрідне пошле ноу-хау. Тут робиться то, що не приміняється у світовій архітектурі. Ви бачили з двору, що на фактично їх проєкт, який завершувався цими мансардними чи підмансардними півкруглими вікнами, вони надбудовують наступні поверхи. Це нонсенс, цього немає ні в жодному архітектурному стилі. Я не є архітектором, я знаю, що є канони. Нагадаю, дозвіл на будівництво надав Держархбудконтроль ще в 2010 році. З 2017 року мешканці прилеглих будинків постійно звертаються до різних інстанцій з питаннями щодо законності будівництва та поверховості новобудови. У серпні 2018 року Держархбудконтроль у відповіді на запит ЮА «Карпати» повідомив, що будівництво на вулиці Шевченка, 54, є незаконним, а забудовник не має проєктної та виконавчої документації. Наприкінці липня 2018 року заступник міського голови Олексій Кайда закликав франківців не купувати квартири в цьому будинку, адже забудова незаконна. У квітні 2019 року міський голова Руслан Марцінків повідомив, що забудовник порушив домовленість про будівництво по вулиці Шевченка, 54, п'ятиповерхівки. Сьогодні діємо в межах законодавства. Я зробив спробу обмежити це будівництво в 5 поверхів. Це при тому, що вони мають ті документи погоджені ще раніше, не містом. Ми спробували обмежити. На жаль, цей підприємець сьогодні, ну, він з вулиці Шевченка виконав 5 поверхів, а вирішив у дворі побудувати 7. Ну, це є неправильно, будемо діяти в межах чинного законодавства. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Клієнти Суспільного телефонували у фірму «Івано-Франківськ Міськбуд», яка є забудовником цієї ділянки. Працівник компанії повідомив, що керівник знаходиться у відрядженні, не прокоментували ситуацію і у міській раді, оскільки профільна заступниця міського голови Вікторія Сусаніна перебуває у відпустці. Книгу «Вирвані з коренем» Михайла Вороного представлять сьогодні в Івано-Франківську. Презентація відбудеться в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Початок о 14:00, далі продовжить Віра Хімейчук, завідувачка відділу літератури із питань мистецтва. Книга «Вирвані з коренем» розповідає про примусове переселення корінних українців із своїх предковічних земель з Польщі на Україну. Примусове переселення зазнали українці Ленківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівського повіту та Західної Бойківщини. В даний час автор книги Михайло Вороний проживає у місті Городенка і є головою районного товариства переселенців з Польщі «Надсяння» та членом Ради обласного товариства «Надсяння». Презентація відбудеться за участю автора Михайла Івановича Вороного, який саме народився в селі Щучки Любачівського повіту в Польщі і сам є переселенцем. Ну і книжку Олексія Курінного «Живу для України» презентують сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 14:00 годині в обласній бібліотеці для юнацтва. Про захід докладніше розповідає його координаторка Марія Калинюк.
Захід проходить у рамках тижня. Ми відкриваємо тиждень патріота, юного патріота. Хай в серці кожної людини живе любов до батьківщини. Під такою назвою ми відкриваємо, власне, цією збірочкою, відкриваємо тиждень патріота у нашій бібліотеці. Присутні будуть студенти Інституту мистецтв, які будуть декламувати вірші, а також аудиторія юристи за фахом, адже письменник був юристом за фахом і політологом, і громадським діячем, він трагічно загинув. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Ранкову естафету надалі передаю Вірі Якимечко, а наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Залишайтеся з нами.